Дивіться далі у діловому ранку. Результати кінопрокатного уікенду у вітчизняних кінотеатрах довели, що іноді смаки українських та зарубіжних глядачів збігаються. Чому саме, дізнаєтеся далі в нашому бокс-офісі. Це варто знати. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку. Актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Самого доброго начала рабочего дня желает вам вся команда «Делового утра», генеральный партнер программы компания LostCall.net. Далее в нашем эфире пятерка самых рейтинговых новостей со всемирной сети интернет от интернет-партнера первого делового компании «Урайнформ». На сьогоднішній день українські підприємства не сплатили 23 мільярди гривень єдиного соціального внеску. Це заборгованість суб'єктів підприємництва перед пенсійним фондом, повідомив міністр соціальної політики України Андрій Рева. Крім того, міністр зазначив, що в Україні майже 500 тисяч підприємців працюють на загальній системі оподаткування, а ЄСВ з них платять тільки 160 тисяч підприємств. Приватбанк запустив в Україні новий сервіс видачі готівки на касі при оплаті карткою «Готівку на касі». Дана послуга була запущена спільно з MasterCard і мережею АЗК «ВОК». Як відзначили представники Приватбанку, ця послуга дозволяє отримати на касі супермаркету до 500 гривень. Для переведення в готівку коштів достатньо попросити у касира АЗК видати необхідну суму. Варто зазначити, що отримання коштів з кредитного рахунку на даному етапі впровадження послуги не передбачено. 90% технічних стандартів Радянського Союзу ГОСТ, розроблених до 1992 року, втратили силу в Україні з 1 січня 2019 року, повідомила прес-служба Міністерства економіки та розвитку. За інформацією прес-служби, ще 1173 радянських ГОСТів залишаються в силі. Вони будуть діяти до 1 січня 2022 року. Оскільки продовження дії радянських ГОСТів після 2022 року неможливо, Мінекономрозвитку і Національний орган зі стандартизації у співпраці із зацікавленими сторонами мають намір знайти альтернативу. 1 лютого плата за проїзд в маршрутках міста Біла Церква подорожчає з 5 до 7 гривень. Причиною підвищення тарифів стало збільшення розміру мінімальної заробітної плати та витрат на паливо і обслуговування автомобілів. При цьому перевізник зобов'язаний безкоштовно перевозити пільгову категорію пасажирів і оновлювати рухомий склад. Крім того, планується встановити новий тариф на проїзд в міському електротранспорті. При купівлі у кондуктора вартість разового квитка складе 5 гривень, а стаціонарній касі – 4 гривні. Незважаючи на те, що зростання світової економіки в 2019 році складе близько 3%, аналіз ряду чинників свідчить про накопичення ризиків, повідомив головний економічний експерт ООН Еліот Гарріс. Найнебезпечнішими факторами ризику для успішного розвитку світової економіки стали високі рівні зовнішніх боргів, нерівномірність розвитку і ризики глобального економічного спаду. Крім цього, продовжує знижуватися довіра населення до багатостороннього економічного співробітництва. Ти чув вже новину, що у Львівських Карпатах призначили нового тренера. Ним став 63-річний іспанець Фабрісіо Гонсалес. Його між собою звуть Фабрі. Раніше він працював в Португалії, Греції, Баварії, а відтепер він буде у Львівських Карпатах. І контракт підписали на 2,5 роки. Ну, стоит отметить, что украинские Карпаты уже возглавлял испанский тренер Серхио Наварро. И в 2017 году, после ряда позорных поражений, он в сентябре был смещен с этой должности. Вот такие интересные новости из мира футбола украинского. А какие новости в мире спорта и, возможно, не только в Украине? Смотрим далее и наслаждаемся. Українські клуби наполегливо тренуються перед початком другого етапу сезону 2018-2019. Гранди УПЛ, Динамо Київ та Донецький Шахтар проводять товариські тренувальні зустрічі з різними клубами.
Кияни вже зіграли проти німецького Бохума і перемогли з рахунком 3-0. Наступним суперником білосиніх стане Стяуа. А от донеччани після першої гри з Хайдуком мають зустрітися з колишнім суперником полтавської Ворскли у Лізі Європи азербайджанським Карабахом. Матч відбудеться 26 січня. Окрім того, гірників чекають ще 5 спарингів з датським Хобро, польським Лехом, сербським Партизаном, болгарським Ботевом та австрійським Вакером. У рамках підготовки до фінальної частини Євро-2019 українська жіноча збірна з футзалу провела товариську зустріч із збірною Італії. Навчально-тренувальний збір синьо-жовтих стартував у Броварах 16 січня. Вчора українки провели першу гру проти італійок. На жаль, ще в першому таймі наші дівчата пропустили 4 голи, а після перерви їм вдалося відіграти лише один м'яч зусиллями Юлії Дударчук з команди ПЗМС. У підсумку 4-1 на користь Італії. Сьогодні відбудеться друга товариська зустріч між двома збірними, яка розпочнеться о 19:30 за Києвом. Нагадаємо, що українська збірна готується до виступу на прем'єрному чемпіонаті Європи, який пройде з 15 по 17 лютого цього року. Суперником вітчизняної жіночої збірної у півфіналі турніру буде Португалія, де, власне, і відбудеться зустріч. Українська тенісистка Еліна Світоліна прокоментувала свою поразку в чвертьфіналі Australian Open від Наомі Осаки 4-6 і 1-6. На жаль, українка не змогла зіграти на всі 100% через проблеми зі здоров'ям. Як каже сама Світоліна, з початку турніру її турбувало то одне, то інше. Взагалі, це нормально відчувати фізичну напругу по ходу змагань, однак цього разу спортсменці не вдалося впоратися з біллю. Тенісистка остання з представниць України покинула турнір. Перша ракетка країни має проблеми з шиєю, яка давно її турбує, внаслідок чого повноцінні виступи ставали неможливими через білий дискомфорт. Хоча треба віддати належне і Наомі, яка трохи краще виглядала у протистоянні. Найближчим часом українка вирушить до Європи, але спочатку хоче пройти обстеження, а далі разом з тренерським штабом вирішить, що робитиме далі. Доброго всім та ділового ранку. Генеральний партнер нашої програми компанія «Лоскалнет». До вашої уваги астрологічний прогноз для третьої зодіакальної четвірки. А це Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Стрілець буде схильний демонструвати колегам впертість. Його буде складно переконати у будь-яких рішеннях. Добре, якщо такі рішення виявляться правильними. Якщо ж ні, він ризикує весь день наполягати на своїх помилках. Козероги. Сьогодні ви можете пропонувати нові ідеї людям, які перебувають на соціальних сходах вище вас. Дипломатичні таланти Водолія допоможуть йому завоювати авторитет у очах керівника і колег. Він буде здатний налагоджувати найгостріші питання в колективі, приймаючи надважливі рішення. Тільки нові і незвичайні проекти здатні викликати у риб ентузіазм. Більш того, вони здатні заразити всіх навколо своїми новаторськими ідеями. Студія New Line Cinema запустила в разработку перезапуск хоррор-франшизы «Пункт назначения». Пока что каст и основные подробности сюжета хранятся в тайном секрете, но нужно сказать, что «Пункт назначения» — это, конечно, фильм о унікальних событиях, когда люди могли предвидеть катастрофу, опережать саму смерть, потому что она забирает одного, второго, третьего. Ну, это просто хоррор-фільм такой, знаєш, мурашки по кожі бігають не тільки по твоїй, але й сусіда, який з тобою смотрить. Це дійсно так. І франшиза з п'яти фільмів принесла творцям таку магічну достатню цифру 666 мільйонів. Серйозно? Така сума? Так. І вони, власне, хочуть повторити успіх цієї картини. Окрім пункту призначення, на рахунку New Line Cinema ще є досить відомі хорори, серед яких «П'ятниця 13», «Кошмар на вулиці В'язів». Я не дивлюся. Називання такої «New Line», «Нова лінія», так і тут на тебе. Я не дивлюся такі жахливі фільми, тому я не запам'ятовую, знаєш, ці назви, але найвідоміші такі хорори дійсно на їх рахунку. А що дивилися українці цього тижня у, так би мовити, широкому форматі, ви зможете подивитися у нашому бокс-офісі.
Результати кінопрокатного уікенду номер 3 з 17 по 20 січня цього року у вітчизняних кінотеатрах підтверджують зайвий раз той факт, що смаки українських глядачів найчастіше збігаються з уподобаннями їх зарубіжних колег. Чому? Дізнаєтеся далі. А все тому, що завершальна стрічка трилогії «Найта Шьямалана «Скло» із США і в Україні дебютувавши посіла перше місце. В наших кінотеатрах фільм стартував на 322 екранах і зібрав понад 19 мільйонів гривень. А подивилися детектив майже 190 тисяч глядачів. На другій позиції у бокс-офісі – сімейний фільм «Шлях додому», який зібрав 4 мільйони 640 тисяч гривень, а посприяли цьому 55 тисяч 800 глядачів. Анімацію «Астерікс і таємне зілля» у перший прокатний уікенд подивилися на 247 екранах майже 52 тисячі глядачів, які поклали до кас кінотеатрів 4 мільйони 300 тисяч гривень. Біографічна драма «Марія – королева Шотландії», вийшовши на такій же кількості екранів, що й «Астерікс», зібрала 4 мільйони 55 тисяч гривень. Такі збори дозволили стрічці Джозі Рурк зайняти четверте місце в українському бокс-офісі. І на п'ятій сходинці – романтична стрічка «Я, ти, він, вона», яка ще тиждень тому перебувала на другій позиції. За майже місяць у прокаті вона зібрала рекордні 67 мільйонів 370 тисяч гривень валових зборів. Динаміка прокатних результатів цієї картини дозволяє з упевненістю прогнозувати досягнення нею рубежу в 70 мільйонів гривень вже наступного уікенду. Нефть активно дорожает. В январе мировые цены на мартовские фьючерсы марки Brent повысились на 5% и достигали 62 доллара за баррель. В то же самое время американская марка WTI составляла 52 доллара за бочку. Это были самые динамичные торги с начала 2019 года. Ну, звичайно, є очевидна тенденція, коли подорожчала нафта марки Brent, одразу почали зростати акції, ціни на акції інших компаній у паливному секторі від 2 до 5,5%. Такі новини ми дізналися з фондових ринків паливних компаній. Які компанії ще підняли свої ціни на акції, ви зможете дізнатися далі з огляду фондового ринку. Фондові індекси Азії не показали єдиної тенденції і торгувалися на низьких обсягах. В основному через суперечливі сигнали про хід торгівельних переговорів між США і Китаєм. Негативний вплив на ринок також справила інформація ЗМІ про те, що адміністрація президента США Дональда Трампа відхилила пропозицію Китаю направити заступників міністра торгівлі і фінансів для проведення підготовчих переговорів перед зустрічю віце-прем'єра КНР Лю Хе з торговим представником США Робертом Лайтхайзером. Європейські фондові ринки знижуються на початку торгів середи, оскільки свіжі звіти компаній викликали занепокоєння інвесторів, зокрема з приводу ситуації в технологічному секторі. Також додалися побоювання про уповільнення зростання світової економіки і деякі непорозуміння у торгівельних переговорах США і Китаю. Фондовий ринок України закінчив торги в червоній зоні. Індекс ПФТС знизився на 0,35%. Майже всі блакитні фішки втратили в ціні. Найбільше знизилися в ціні папери Райфайзенбанка Валь та Центренерго. На початку торгів в середу американські фондові індекси демонструють впевнену позитивну динаміку завдяки хорошій фінансовій звітності низки великих компаній. Крім того, учасники торгів продовжують відстежувати ситуацію навколо торговельних переговорів між США і Китаєм. В Гонконге авиакомпания Cathay Pacific второй раз за месяц продала билеты со скидкой 90%. Это уникальная история, потому что BBC сообщила, что уже второй раз в этом месяце авиакомпания продала билеты на первый класс с такой скидкой, и получился билет за 1500 долларов, 1512 долларов, при реальной его стоимости в 16 тысяч долларов. И курьезности этой ситуации добавляет тот факт, что это уже второй раз, потому что в начале января билеты были проданы со скидкой 95% и по 675 долларов за билет при реальной стоимости в 16 тысяч. И слава богу, что компания не отказывается от проданных билетов,
Игорь говорит, все нормально, ребята, купили, повезло, летайте и наслаждайтесь. Це дійсно так. Незважаючи на таку помилку катастрофічну для компанії, пасажири від цього не постраждають, тому що компанія заявила, що вони будуть раді бачити на своїх рейсах пасажирів, які придбали дешеві квитки. В той же час, Cathay Pacific, вони будуть проводити внутрішнє розслідування, чому відбуваються ось такі технічні неполадки, які можуть коштувати їм дійсно великих статків. Це дійсно так. Такі новини відбуваються у цій авіакомпанії, що відбуваються у інших компаній та на інших ринках. Дивіться далі у нашому огляді. Приватбанк тестує послугу видачі готівки у касах АЗС. Про це повідомляє прес-служба фінустанови. За словами керівника напрямку по роботі з торговельними підприємствами Євгена Васильцова, послуга дозволяє отримати на касі АЗС до 500 гривень. Для цього потрібно лише під час оплати, покупки пального або супутніх товарів карткою попросити у касира видати необхідну суму живими грошима. Купівля товару і оплата карткою при цьому є обов'язковою. Україна відмовилася від 90% радянських стандартів вироблення продукції так званих гостів. З початку 2019 року Національний орган стандартизації скасував вже 12 тисяч стандартів. Їх замінили на більш сучасні, розроблені за період незалежності України. Чинними досі залишаються понад 1000. Вони будуть діяти ще 3 роки. Зокрема, в Національному органі стандартизації рекомендують товаровиробникам долучатися до розробки нових стандартів якості продуктів для того, аби з 2022 року підприємства могли виготовляти товари, не порушуючи вимог законодавства. Єгипетські аграрії зазнають збитків. Йдеться, зокрема, про фермерів, які вирощують апельсини. З грудня по березень в країні піковий період врожаю цитрусових. Але на тлі глобальної економічної рецесії місцеві жителі стали споживати значно менше фруктів. Як наслідок, ціни на апельсини пішли донизу. Нині за кілограм фруктів дають щонайбільше 19 єгипетських центів замість минулорічних 33. Натомість пестициди, добрива та робоча сила дорожчують. Тож нинішніх доходів від продажу заледве вистачає, щоб виходити в нуль, скаржаться аграрії. Єгипет – четвертий у світі експортер цитрусових. Найбільші його клієнти – Європа, Америка та країни Південно-Східної Азії. У центрі Парижа пограбували банк. До установи поблизу Єлисейських полів зайшли 3 збройних чоловіків, зв'язали працівників, клієнтів і протягом кількох годин спустошували сейфи. Загалом обчистили 30 комірок. З офісу вийшли близько півдня. Одному зі співробітників банку вдалося звільнитися, і він викликав поліцію. Правоохоронці досі шукають нападників. Про суму збитків наразі не повідомляється, утім місцеві видання вже назвали пограбування феєричним. Доброго всім та ділового ранку. Ми дякуємо вам, що цей ранок ви зустрічали наші компанії. Доброе утро. Спасибо, що починали цей день вместе з нами, з Анною Тішкус і Олександром Шадровим. І до нових зустрічей. А я доповню. Багатійте легально.